Початок осені і до опалювального сезону залишається все менше часу. Про готовність міста, стан мереж і ремонти керівники комунальних та теплогенеруючих підприємств прозвітували на щотижневій нараді в муніципалітеті. Так, для старту роботи обидва тепловики Чернігівська ТЕЦ та облтеплокомуненерго мають достатні запаси вугілля і отримали ліміти на газ відповідно. І станом на 8 вересня завершують підготовку своїх комунікацій. Оборудование станции готово для начала отопительного сезона. Работы заканчиваются по отопительным, по магистральным тепловым сетям распределительным. Порядка 9 еще раскопок нам осталось ликвидировать. На следующий вторник на 2 дня запланированы проведение гидравлических испытаний, которые в принципе, подтвердят качество выполняемых ремонтов. И если где-то что-то не выдержит, то у нас будет время еще восстановить и привести все в соответствие к началу октября. Зокрема, один із найважливіших об'єктів, а це заміна магістральної теплотраси по Коцюбинського, вже підключений до системи і нині експлуатується. А споживачі, під'єднані до цієї труби, від вересня отримують гаряче водопостачання. Планові ремонти мереж іншого теплогенеруючого підприємства також добігають кінця. На сьогоднішній день у нас залишилось 6 розкопок, тобто працюємо по тепломережам. Котельні готові, крім староказармини, там йде повна реконструкція, тому там заплановано на 1 жовтня. По ЦТП готові. У свою чергу міський голова попросив пришвидшити реконструкцію комунікацій на вулиці Академіка Павлова, аби дорожники могли вчасно виконати там свої роботи. Прохання трошки пришвидшити, в зв'язку з чим у нас ця вулиця була в плані поточного ремонту. І ми зняли бордюри, поки ми не з'ясували, що не варто її робити із-за того, що треба перекладати мережі, і в тому числі і ваші. І у нас на ділянці 50 метрів зліва і справа демонтовані бордюри. Якщо ми їх так лишимо на зиму, це буде проблемою. Що стосується іще одного постачальника послуг Чернігівводоканалу, то всі роботи, заплановані в рамках інвестпрограми, підприємство вже завершило. Нині триває ліквідація аварійних ситуацій та відновлення люків. Підготовку до зимового періоду здійснюють і ЖЕКи. Їхні поточні ремонти зроблені на 95%. Залишилися скління і мощення, які мають завершити до кінця вересня. За словами начальника профільного управління, цього місяця мають закінчити капітальний ремонт Київської, Десенка та Льотної, а у жовтні – нову дорогу на Шерстянку разом зі з'їздами і тротуарами. Місто 15 жовтня повністю буде готове до, скажімо, роботи в зимовий період. Принагідно порушили питання закупівлі 5 нових тролейбусів місцевого автозаводу. Нагадаємо, через конфлікт підприємств, які беруть участь у торгах, а також спеціальні умови чернігівського виробника, від початку року тендер кілька разів зривався. Наразі його вчергове оголосили. 15 числа у нас кінцева дата прийому пропозицій, 7 днів на кваліфікацію і 10 на визначення переможців. Ми спілкувалися із підприємством, яке має прийняти участь в торгах, і спілкувалися з керівництвом. Розуміння начебто є, будуть участвувати. Якщо Чернігівський автозавод знову зірве торги, місто розглядатиме можливість придбати електромашини іншого виробника.